Розвиток молочного тваринництва, а відповідно і сільської території. В Україні набирає обертів проєкт «Сімейні молочні ферми». Стартував він у 2017 році. За три роки у 7 областях створили 57 молочних ферм. Хмельниччина серед усіх регіонів попереду. У нас 17 господарств. В Хмельниччині є не тільки діючі ферми, але є вже і ферми, які будуються. Таких є три. Також на даний момент є 12 кандидатів, які проходять процес погодження. На Хмельниччині перші молочні ферми з'явилися два роки тому в Ізяславському районі. У 2020-му сімейну молочну ферму створили у селі Аркадіївці, що у Лісово-Гринівецькій громаді. Її заснували двоє братів – Володимир та Віктор Бойки. З назвою не вигадували, вона проста і лаконічна – у Бойків. Їхали в машині, розмовляли, спілкувалися, ну і почали говорити, щоб якось відкрити свою справу. Так ми проживаємо в селі Аркадіївці. І вирішили там будувати сімейну молочну ферму. Зараз господарство налічує 16 корів, а ось саму молочну ферму брати зводили з нуля. Започаткувати справу, каже пан Володимир, самі б не зуміли. У всьому допоміг проєкт «Сімейні молочні ферми». Він надає позики в трьох напрямках. На будівництво приміщення або реконструкцію, якщо вже таке приміщення є. Також надається позика на закупівлю обладнання з 50% знижкою, а також позика на купівлю самої великої рогатої худоби. Окрім цього, є чимало державних програм підтримки. Поки що пан Володимир ними не користувався. Зараз він ФОП, але після реєстрації як сімейне господарство зможе отримати відшкодування. Наприклад, щодо єдиного соціального внеску. Перший рік вони платять всього-навсього 10% єдиного соціального внеску, другий рік – 20%, третій рік – 30% і на 10-й рік така фізична особа-підприємець вже повністю буде платити за себе єдиний соціальний внесок. Окрім цієї програми працюють і інші. Можна отримати 3 тисячі гривень за гектар землі, 30% відшкодування на будівництво тваринницьких комплексів, 5% кредит, де решту покриває держава, та безвідсоткові кредити до півмільйона гривень на 5 років. Також держава передбачає 5 тисяч гривень на корову. Скільки потрібно молока надоїти, щоб навіть отримати 25 тисяч, 5 тисяч на корову? От. Для цього потрібно мати у своєму утриманні не менше, як 5 корів. Придбати корову також можна з вигодою. Діє програма часткової компенсації на придбане племінне поголів'я до 50% вартості, але не понад 31,5 тисячу гривень на одного нетеля. Окрім державних, працює і обласна програма. Це відшкодування за доїльні апарати, холодильне обладнання, аналізатори молока тощо. Програм чимало, можливо, не всі про них чули, втім, саме вони можуть стати локомотивом створення сімейних молочних ферм, а ті – рушіями розвитку молочного тваринництва, а відповідно і сільської території. Тетяна Кукуріка, Михайло Золотарьов. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.